Вітаю, друзі. Я Віталій Порт. Міністерство оборони Сполучених Штатів повідомляє, що з початку акту військової агресії російського режиму проти української держави російські збройні сили випустили по Україні понад 160 ракет для нанесення повітряних ударів. Були випущені і балістичні ракети малої дальності, і крилаті, і ракети середньої дальності. Все це не тільки на позиції українських збройних сил, а по мирних українських містах, де є численні жертви. Ми багато говорили про те, що Володимир Путін великий майстер гібридних воєн, і що взагалі 21-сторіччя перше сторіччя час насамперед гібридної війни, коли вирішальну роль відіграють не збройні сили, не повітряні удари, не наступи танкових армій, а пропагандистська, енергетична, політична боротьба. Однак виявилося, що всі ці розмови. Про гібридні війни мають сенс тільки коли агресивна держава вважає, що вона може перемогти за допомогою таких інструментів, за допомогою енергетичного тиску, який здійснювався на Україну фактично з 90-х років, за допомогою безсоромної політичної пропаганди, якою Російська Федерація займалася на українській території за допомогою своїх телевізійних каналів і агентів. Протягом кількох десятирічних аж до того часу, поки після нападу Росії на Україну у 2014 році російське телемовлення припинило свій ефір на українській території, і, до речі, можна було помітити відмінність вже за кілька років, коли мешканці окупованих Російською Федерацією районів Донецької та Луганської областей а також Криму вірили в таку нісенітницю, в яку жодна людина, яка розуміє, як розвиваються події, не повірить. А в Україні навіть не уявляли собі, що можуть такі новини бути реальними. Ну і, звичайно ж, політичний тиск, який здійснювався на Україну по всіх напрямках, і з цієї точки зору можна сказати, що окупація Донбасу і Криму також була частиною гібридної війни. Але все закінчилося тоді, коли Володимир Путін переконався, що всі ці важелі не примушують Україну змінити свій політичний вектор розвитку. Що Україна залишається Україною? Що українська державність не підкоряється волі російського президента та його поплічників? Що в українській конституції з'явилася стаття про євроатлантичну інтеграцію, що продовжується. Європейська інтеграція України, а це означає, що рано чи пізно Україна стане членом НАТО і Європейського союзу, а найголовніше її територія не буде приєднана до Російської Федерації. Мені здається, що зараз вже будь які реально мислячі людині стає очевидним, що російська Федерація робить все можливе, щоб поглинути Україну і перетворити її або на частину власної території, або на державу сателіт за зразком сусідньої Білорусі, тому що ми з вами бачимо, що ніякої Білорусі на політичній карті світу просто тепер немає, що з білоруської території за погодженням. З її правителем Олександром Лукашенком здійснюється напад на Україну, і Україна за задумом Путіна має перетворитися саме на таку територію, з якої будуть здійснюватися напади на інші держави, яка буде частиною агресивних намірів Володимира Путіна. І от, коли виявилося, що всі ці плани не виходять, почалася вже зовсім не гібридна війна. Тому що те, що ми зараз бачимо, про гібридність аж ніяк не свідчить, і не свідчить ні про яку спеціальну операцію, про яку так полюбляють говорити у Кремлі. Це раніше у вихідця з комітету державної безпеки радянського союзу Володимира Путіна були спеціальні операції, і навіть свою нинішню війну. Вітчизняну війну українського народу проти російських окупантів Володимир Путін називає спеціальною операцією по допомозі так званим Донецьким і Луганським республікам. І дійсно можливо це з самого початку замислювалося як якась спеціальна операція. Визнаємо фейкову незалежність так званих народних республік, тобто окупованих Російською Федерацією районів Донецької і Луганської областей. І потім з цієї ж точки зору починаємо операцію по відновленню їхньої так званої територіальної цілісності. тобто намагаємося ще захопити частину Донецької і Луганської областей. Але навіть якщо погодитися з логікою такої, абсолютно дикої путінської спецоперації, виникає питання до чого тут Київ, до чого тут Харків, до чого тут Чернігів, до чого тут Суми? Це теж так звана. Донецька чи Луганська Народна Республіка. Чи Російська держава в особі свого навіженого президента просто відмовляє Україні у суверенітеті? Звичайно, це все питання, які можна вже зараз не обговорювати. Звичайно, ми прекрасно з вами розуміємо, що це війна. Війна ніякою спецоперацією, ніякою гібридністю тут і не пахне. І, звичайно. Абсолютно логічними є попередження тих, хто підкреслює, що президент Російської Федерації Володимир Путін хоче знищити Україну за будь-яку ціну. І саме тому всі його перемовини з президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом, з президентом Франції Мануелем Макроном і з федеральним кастером Німеччини Олафом Шольцем були тільки прикриттям. Ми прекрасно усвідомлюємо, що ця політика Володимира Путіна, політика війна. Продовжується вже багато років, якщо не десятиріч, і пов'язаний з його впевненістю, що він має відновити радянський Союз не тільки на російській, але й на українській, як бачимо на білоруській землі. І для цього він готовий обстрілювати балістичними ракетами українські міста. Для цього він готовий вбивати українських громадян. Для цього він готовий руйнувати все, що Орда, яка вторглася на українські землі, бачить навкруги. Це жахлива ситуація. Але разом з цим ми бачимо, як опираються українці цьому нападу однієї з найпідступніших і найзлочинніших армій сучасного світу. Армій якою керують люди, яким абсолютно все рівно, що відбувається навколо них. Які впевнені, що вони мають право обстрілювати ракетами Київ чи Харків, які впевнені, що заради доведення своїх політичних амбіцій вони можуть знищувати цілі міські квартали? І на наших очах Київ може перетворитися на Алеппо. Тому що російські збройні сили в Сирії не зупинялися не перед чим. Тільки щоб довести, що сирійці мають підкорятися м'яснику, якого підтримував Володимир Путін. Це непросте випробування. Однак кожна ніч нагадує нам про те, що Україна існує і буде існувати, які б плани на неї не були у навіженого російського правителя. Все це нагадує про те, що з Україною не можна вчиняти так, як це запланували собі у Кремлі. І все це демонструє, що українці все більше і більше стають єдиним народом, готовим захищати свою землю. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі на каналу Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Хай щастить!